паркан з хвірткою відмежовує двір на Подільській, 25, від сусідніх будинків. Огорожа з'явилася тут 5 років тому, а минулоріч паркан змінили на міцніший і вищий. Голова правління тутешнього ОСББ Олеся Стадник розповідає, огородилися, бо через розташування у середмісті двір перетворився на смітник і туалет. У нас тут навколо будинку 12 чи 13 точок по продажу кави. То, звичайно, цілком фізіологічно, природно, що люди потім шукають туалет. Ну і, в принципі, в нас тут такий дворик, який це вполне допускає, таке таємне місце. Тобто це було везде. Було ось там за тою прибудовою, було в дворі, на дитячому майданчику, серед білого дня і дорослі, і старші, і літні люди. Тепер тут, каже пані Олеся, чисто і безпечно. ОСББ «Вікторія» – одне з небагатьох у Хмельницькому, де мешканці приватизували прибудинкову територію. Бо саме такі об'єднання мають право на обнесення дворів парканами, розповідає начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Частоколи у Хмельницькому не рахували, каже посадовець, але визначили, більшість з них встановлені незаконно. Якщо територія прибудинкова не відведена в приватну власність і немає на ній державного акта, відповідно, це землі загально користування. Землі загального користування в будь-якому випадку обмежувати доступ заборонено. Не до вподоби обнесені двори і Ользі Ушаковій, котра приїздить у Хмельницький із Богданівців раз на квартал. Я би пройшла сюди, мені ж сюди ближче, а я не можу пройти, бо тут загорожено. Я обходжу таку дорогу, а мені тяжко. Тим часом мешканець сусідньої 16-поверхівки на Соборній 16 Валерій Габальчук говорить, він і більшість його сусідів мріють про повноцінний паркан, як у ОСББ «Вікторія». Бо, каже, через близькість торговельного центру з одного боку та ЦНАПу з іншого, їхній двір перетворився на суцільну парковку. Ми поки також маємо ОСББ створене з тої сторони. Ворота, щоб машини менше заїжджали. Ну, а тут адміністративне здання, яке структура міськвиконкому. От. Тому тут в'їзд отак. Хто хоче, заїжджає, хто хоче, коли хоче, виїжджає. Обнесені парканами двори багатоповерхівок – перепона для роботи медиків екстреної служби, розповідає головний лікар Хмельницької міської станції швидкої меддопомоги Лариса Чубенко. Оскільки, за її словами, універсальних ключів від воріт медики не мають. Коли вони під'їжджають, не можуть потрапити в двір, вони телефонують за даним телефоном і їх зустрічають. Це так, це є суттєвий недолік у тих ОСББ. Найбільше парканів, за інформацією хмельницьких комунальників, у дворах центру та будинках поблизу залізничного вокзалу. У профільному управлінні зізнаються, на таку ситуацію дивляться з розумінням, бо наразі це чи не єдиний спосіб убезпечити територію ОСББ. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля, центр.